Цікава доставка. Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Найцікавіше для вас. І сьогодні, друзі, ми говоримо про основу для нашого життя. Що це може бути за основа, щоб там ми могли будувати наше прекрасне, щасливе, друзі, життя. Ми почали з того, що Ісус дає приклад, що є дві категорії людей, які в цьому житті, друзі, будують. В принципі, будують усі. Питання, на чому, на яких принципах я будую. Чи на піску, як Ісус змальовує картину, чи на камені, друзі. Ми говорили, що, звичайно, збудувати просто на землі будиночок – це доволі швидко, доволі класно, і ти відразу бачиш результат, не те, що ти місяцями вглиб купаєш, а стін ще немає. І от що в нашому житті камінь, а що в нашому житті пісок, ми сьогодні будемо розбиратися, будемо про це говорити. Я вважаю, перше, що лицемірство – це, мабуть, на піску будувати. Тобто ось така основа, як лицемірство. Ну, тому що ніби на початку здається, що все добре, і ніхто нічого не дізнається, і все окей, і я переможець в чомусь там, знаєш, в якихось речах. А потім виявляється в результаті, що зовсім ні, і ось твій будинок руйнується. А як ще на рахунок того, знаєш, коли, ну, от, сьогодні говорять, що ну, всім не догодиш, розумієш? І тому просто підлаштовуйся під всіх. З одними ти веди себе ось так, з іншими веди себе ось так, і яка кому різниця? Взагалі мати підхід – це дуже класно, коли ти знаєш, з ким як потрібно спілкуватися. Але ось відчувати середину між мати підхід та знати баланс – це зовсім інші речі, тому що ти не вдягаєш інші маски, ти просто доносиш одну і ту саму інформацію, можливо, інакше. Або по-інакшому себе ведеш, але ти залишаєшся собою. Тобто така як річ, як лицемірство, на твою думку, така от нещирість, тобто не, да, не абсолютно... Відсутність щирості, відсутність такої, знаєш... Одягання маски просто. Так, так, так. Ось це... Тобто ти вважаєш, якщо людина от живе саме так, то вона в цьому житті має не найкращу основу. Ну, це мої думки. Але я знаю, що я сам вже пару разів з таким стикався, і саме в своєму житті. Я зрозумів, що в той момент, коли ти відходиш, не відходиш від Бога, а коли ти втрачаєш зв'язок такий міцний, знаєш, то ти починаєш все відчувати геть по-інакшому. І ці відчуття можуть тебе привести зовсім в іншу точку. А вже з цієї точки починається те, що ми називаємо неміцним фундаментом. Я зрозумів. Дякую. Я от думаю, знаєш, про яку річ? Мені здається, що дуже багато людей використовує цей фундамент, цю таку платформу. І, ну, в принципі, вона така дуже заманчива штука. Як обман. Обманювати. І, знаєш, всі, в принципі, знають, що це там, ну, погано, знаєш, але сьогодні це так, типу, стало, знаєш, такі речі, де це, ну, нормально говорити, ну, маю на увазі, коли ти реально обманюєш людину у чомусь, коли ти обманюєш в фінансах людей, коли ти взагалі сам себе обманюєш, так, розумієш? Так, в першу чергу ти сам собі говориш неправду, але це рідко ми розуміємо, ми думаємо, що інші... Ми якби обманюємо інших, а перш за все обманюємо себе в цей момент. Знаєш, нещодавно прочитав одну таку фразу, що той, хто обманює, повинен мати дуже хорошу пам'ять. Щоб знати, кому що він обманював. Так, коли ти що ти сказав, і відповідати згідно цій картинці. І мені, ну, взагалі про це дуже слово Боже багато говорить, да? Про те, що, ну, батьком неправди є диявол. Він перший, хто обманув і інших ангелів на небі, коли було повстання. Перший, хто обманув, ну, якби, Адама і Єву. Ось, і саме через неправду сьогодні багато руйнується життів. Скільки багато сьогодні сімей руйнується лише через те, що чоловік з дружиною, вони просто нечесні один перед одним, щось скривають. І я до такого висновку прийшов, що той, хто обманює, він живе несправжнім або віртуальним життям. Чому? Тому що ти видаєш себе і всі твої речі в житті за те, яких насправді немає. Ти там скажеш, Іван, ти там зробив цю річ, я таки можу сказати, ну, щоб ти там не злився, якось тебе задобрити. Так, Андрій, я там вже зробив, я там вже це вирішив, знаєш. Але воно не вирішено. Це питання там, допустим, ну, я щось зробив, а воно не зроблене, розумієш? Але я сказав, що в мене це є. Все добре, не переживай. Хоча його в реаліях немає. І ми дуже часто можемо, от, мені здається, що от багато людей саме живуть цим віртуальним життям, замилюючи очі, знаєш, в першу чергу, як ти наголосив, дійсно, собі ми обманюємо. І
і інших. І мені здається, що це не найкращий фундамент, тому що рано чи пізно твої життєві принципи, все те, що ти будуєш на обмані, воно зруйнується. Воно тебе просто підведе, так. І ти будеш не просто програєш, а ти залишишся, як в тій касті з розбитим коритом, знаєш? Що здаватиметься в той момент, що все, немає вже виходу, немає вже втіхи. Ось тому, друзі, плануючи свій фундамент у житті, обов'язково базуйтесь на ось цих простих речах. Ми тільки що проговорили про фундамент, який просто не повинен бути, а згодом розкажемо вам, який, на нашу думку, має бути фундамент, що від цього очікувати.